вчинені неопередженим тяжко-тілесним ушкодженням за тих обставин, які зазначені в нормальному акті. Таке обвинувачення. Вам зрозуміло? Зрозуміло. Чи ви знаєте, ви себе виявляти такого обвинувачення? Ні, не знаю, помогся. Та цей суд має тривати і рік, і два, і три, і шість, і сім. Ви дивіться, як вони ведуть справу.